В громадах Волині шукають кандидатів, що сформують добровольчі бригади рятувальників. Про це з очільниками громад говорили в обласній раді. Головний надзвичайник області Володимир Грушовінчук зазначив, що 70% пожеж трапляється у селах, значна кількість яких знаходиться за 30-40 кілометрів від місця дислокації основних пожежних частин. Відтак, час прибуття рятувальників до місця загоряння може становити понад півгодини. Крім того, за словами Володимира Грушовінчука, 33 громади і взагалі не мають на своїй території пожежно-рятувальних підрозділів. А тому на варту пожежної безпеки в сільській місцевості мають стати боєздатні підрозділи місцевої пожежної охорони. 99 таких вже створено на Волині, однак цього замало. Тому в обласній раді закликали очільників громад організувати роботу щодо підбору кандидатів у підрозділи добровільної пожежної охорони у кожному населеному пункті, а також забезпечити їх належне утримання. До слова, таку практику активно та успішно впроваджує Польща.